Майкой З, за Росію, казак, хоче російське громадянство. І виявилося, що дійсно є відео з зетками і папахами, але воно зняте в Австралії, нібито син сирського підтримує окупаційну війну. Син головнокомандуючого Вооруженных сил України, Іван Сирський. Папахи. Іван, пару слов. Парочку. Слава Росії. Іван Сирський сказав «Слава Росії». Я зайшов в Вікіпедію і побачив, що на сторінці у Сирського немає жодного сина Івана. Є Антон та Олександр. А насправді у той хлопчина, якого нам показували, як хлопчина, дядько, він старший за мене, він син першої дружини Сирського і це, скажімо так, колишній пасинок нашого головкома. На моє скромне переконання, всі ці пересмикування можна було помножити на нуль, аби генерал вийшов і пояснив би на інтерв'ю, що дійсно сім'я там, мама, тато, брат живуть в Росії, але він з ними не спілкується, бо вони єбобо. Є в нього колишня дружина і пасинок, і вони теж єбобо. Але команда головкома чомусь це замовчує, не обговорює на інтерв'ю, і тому ворог заповнює тишу. І це доводиться спростовувати тут мені в ефірі. Це взагалі, як на мене, може бути крутою піар-історією, бо ну точно у вас є знайомі, або знайомі знайомих, яким дзвонили родичі з Росії в перші дні вторгнення і казали, нічого, потерпіть, скоро вас освободять. Ну кажу ж, єбобо.